До нашого етеру долучається Ігор Кондратюк, телеведучий, телепродюсер. Вітаю, пане Ігоре, радий вас бачити. У нас, знаєте, у нас знову ж таки буде хитавиця від їжі звичайної, фізичної до їжі духовної. З вами хочеться поговорити, власне, про хороших руських. Ми зараз бачимо велику кількість, знаєте, таких спроб і намагань поговорити, знаходити контакти із кимось, кого українське суспільство ще готове сприймати і говорити з ними про якісь, можливо, не знаю, майбутнє взаємин із нашими двома народами. Уже слово «братні» навіть язик відмовляється вимовляти, але тим не менше. І от я знаю, що ваша позиція доволі така, не скажу, що радикальна, але от більш все ж таки в сторону радикальної, що ніяких контактів, взагалі ніяких розмов, ні про що з ними не може бути. Для нас хороші руські просто тупо відсутні. Так, ну я не вважаю цю позицію радикальною, я вважаю цю позицію адекватною і, так би мовити, експериментальною. Я закінчував фізичний факультет і експериментальну фізику, не теоретично. Тому цей експеримент триває вже більше 8 років. І він каже про те, що переважній більшості росіян страждання України і взагалі Україна як країна до великої, вибачте, дупи. І це не лише про очільників Російської Федерації, а про всіх інших. Тому я, ну, це не є радикалізм, це є самозахист. Не радикальність. Це самозахист мене як українця, як громадянина держави, яка хоче бути в тих кордонах, яких вона є, а Росія не дає. І як держава, яка хоче все-таки прогресу і розвитку, а прогрес і розвиток не на Сході, не на Північному Сході, як кажуть у нас, з точки зору геополітики чи географії, а на Заході. Чого, знову ж таки, категорично нам не хоче дозволяти Росія, яка взагалі не має права це робити. Хто така? Просто, ну, як, зрозуміло, хто така. Мавпа в сибірських снігах з ядерною зброєю. Тому я не вважаю свою точку зору радикальною взагалі. Ігоре, а як ми тут відокремитися? У нас кордон спільний більше 2000 кілометрів. Ну, якщо враховувати в Білорусію, то там Білорусь, то там взагалі там 2400 кілометрів. Як нам вберегтися при сучасних технологіях, при сучасному інтернеті? Як нам поставити цей заслін фізичний? Чи варто його ставити? Чи треба, щоб цей заслін був ментальним скоріше, ніж фізичним? В першу чергу ментальним, в другу чергу фізичним. Польща, які здавалося б, ну, взагалі, ну, чому їй думати про Білорусь? Ну, зрозуміло, що були ці історії, спровоковані Білорусю з так званими сирійськими і іншими біженцями з Близького Сходу, і вони вже побудували 50 кілометрів п'ятиметрового кордону, п'ятиметрового заввишки. Десь такий кордон потрібно побудувати по всьому периметру українсько-російського кордону. І не знаю, розумієте, там наскільки зазамбована і малоінтелектуальна, щоб не сказати, образлива маса, що їм, може, треба просто фізично побачити цей кордон між нами і ними. Але, звичайно, да, ідеально такий от високий, як Кремлівська стіна. Було б, щоб вона йшла по периметру всієї Росії, це було б прекрасно. Але в першу чергу ментально, найвищий бар'єр, найнадійніша загорожа, найнадійніший непрохідний лаз для російського агресора – це українська мова. Тобто українська мова у всіх сферах життя, так як вона зараз фактично, от у нас новий ренесанс, фактично повернення до української, навіть російськомовні в більшості своїй, в масі, багато людей переходить на українську з російської. Але, знову ж таки, як бути із культурними зв'язками, як бути з родинними зв'язками? Родинні зв'язки кожен вирішує сам по собі. І я точно знаю декілька прикладів, коли родинні зв'язки було розірвано, принаймні заморожено, скажімо так, та я з кумом не спілкуюсь. Тому що ми дивимось на реальність очима українськими, а вони дивляться на реальність очима росіян, які дивляться свій телевізор. Тобто у них таке викривлене з нашої точки зору зображення дійсності,
але воно реально викривлене у них, а не у нас. Коли ми в 13-му році розказували, що відбувається на Майдані, а нам, в Москві, мої друзі, казали, що ви цього не розумієте, а от послухайте нас, ми їм казали, ребята, ви приїдьте, будь ласка, до нас, сходіть на Майдан, ну, ми ходимо, ну, і ви побачите всі ці історії, а не ті, які вам розказують ваші кореспонденти, які там з деякого часу не появлялися, а просто все придумували з носа або зі стелі. І так в усьому. Коли я зараз не розумію, чому таке велике засилля так званих російських хороших інтелектуалів, то найперше запитання у мене полягає в тому, що наші люди чомусь продовжують думати, що найкращі військові там, чи стратегічні, чи геополітичні експерти війни, яку ми зараз ведемо, визвольну проти агресора, це вони, росіяни. Це не так. Я далекий від тези, що це війна Путіна тільки. Я не, слава Богу, не Олаф Шольц. І тому що я тут уже 8 років бачу цю всю історію. Це взагалі не в Путіні справа. Коли ще ми Шольца так знали тільки на якомусь другому ешелоні німецьких політиків. Росія веде війну. Російський народ. Весело, причому із піснею. Їм це хотілося. Їм, от, ви ж бачите, ці всі історії, які жахливих злочинів під час війни. І це не Путін все робить. Не Путін спалює, вбиває, зв'язує руки ззаді, закопує. Це російський народ. Відповідно, я не розумію, навіщо дивитися на події, які зараз відбуваються, очима російських так званих лібералів. Ми знаємо особисто, я особисто готовий, як кажуть, під цю тезу підписатися, що там, де починається українське питання, там закінчується російський лібералізм. Так, це правда. Це правда. Більше того, розумієте, у нас з ними все одно два боки однієї і тієї ж проблеми. Припустимо, ну не знаю, візьмемо Невзорова, да? Олександр Глебович, Невзоров. Припустимо, він людина, яка нарешті під старості літ надумалась і стала нормальною прогресивною людиною. Тому що нагадаю, що він з автоматом воював за Придністров'я, і він на першій чеченській там вважав, що треба імперію захищати, потім каявся. Чорт знає, наскільки він це щиро робив, але все одно. Олександр Невзоров, да, людина, яка непоганий журналіст, гарно підвішений язик, набагато краще, ніж у багатьох українських коментаторів, незалежно від мови українських коментаторів, але він дивиться на цю всю історію зі своєї батьківщини, своєї колокольні. Колокольня називається Санкт-Петербург. Колокольня називається не Маріуполь, не Львів, не Київ, не Херсон, а Санкт-Петербург. І, ну, вибачайте, Я далекий від того, що росіяни, ліберали, вони об'єктивні по відношенню до України. Я не хочу їх бачити, я не хочу їх чути. Я розумію, що це неможливо, 21 століття, інтернет і так далі, у них багато тисяч, сотень тисяч підписників. Але я здивований от так званому цьому інформаційному марафону, у якого з'являється то Піантковський з США, то хтось іще. Ну, хлопці, дівчата, це російська точка зору. Це не точка зору українських людей, які борються за кожен квадратний метр клаптик своєї землі. І навіщо? Питання, навіщо? Я не розумію. Я припускаю, можливо, для балансу думок, які зараз намагаються, ну, все ж таки, знаєте, як кажуть про стандарти журналістики там, і про на потребу балансу думок, а от, звичайно, у Путіна ж не запитаєш, чого ти, козел, такий старий, таку штуку, ну, от намагається питати там, не знаю, умовно кажучи, там, Піонтковського, або ще якогось експерта. Я не хотів би, щоб українська перемога в очах українців закарбувалася якимись влучними, так, іноді влучними фразами росіянами. Розумієте? Тому що коли Невзоров в кінці своєї кожної там промови чи запису каже «Слава Україні», це зовсім не те, що каже «Слава Україні», боєць будь-якої з бригад, які зараз воюють, захищають нашу територію, чи будь-хто, хто тут зараз подумав, де я знаходжусь. Розумієте? Да. Це просто, для нього це просто фраза типу «підтримки нас». Але це трошки інша історія, і вона підсвідома. Ви не розумієте цього? Ну, тобто багато хто не розуміє цього. Піантковський, так, аналітик, який вже давно мешкає в Америці, куди він типа втік з Росії, він може просто переїхав в Росію, тому що в Америці зручніше жити, хто знає.
Ну і що? Ну, беріть наших аналітиків. Зараз прекрасний час для того, щоб знайти нові таланти. Так, це я не помилився. Насправді прекрасний час, щоб знайти нові українські геополітичні, стратегічні, військові таланти коментаторів. Вибачте, Арестовича, ну я не знаю, він багатьом подобається, я його не слухаю, але тим не менше, Баюн на військові теми нинішнього дня, 70-й день уже віщає, причому не тільки для нас. Ви знали Жданова до цього? Я не знав Жданова до цього. Ну, я знав Жданова, я думаю, що декілька викладачів вишів військових, там от Львівської академії сухопутних військ, яка у мене там через 3 кілометри в один з боків Одеської, Київської, там є прекрасні люди. Вони, звичайно, трошечки обмежені якимись статутними обов'язками, і вони можуть бути гарними аналітиками всього того, що відбувається, в рамках того, що допускає, мовно кажучи, Збройні Сили України, тому що речниця ж сказала, що ми не все повідомляємо, і це наша така стратегія, і вона гарно продумана, і вірте нам. Я не хотів би слухати там історію про надлізи і про всякі штуки, які нам збираються поставляти західні від їхніх військових там російських знавців військової техніки. Ну, наші знають не гірше. Я, вибачте, вивчав в університеті Шевченка, коли військову справу ще в минулому тисячолітті. Ну, нам прекрасно розповідали викладачі про ракети крилаті, які тільки тоді почали з'являтися. Ой, про стінгери і всі інші штуки. Тому я от цьому дивуюсь, розумієте? І сказати, що я чув таку думку, що, дескать, наші аналітики, наші всі, вони всі продалися олігархам, і вони трошечки виконують різні навіть політичні ролі. Та брехня все це. А ті не виконують, а ті вільні. Ну про що ви кажете? Ну, Ігоре, я ще хоч... Подалі від Росії, це не мої слова, це Винниченко сказав, чи принаймні він один з останніх, хто це сказав і голосно заявляв. Правильно? Так і Вінен Винниченко. Я хотів вас запитати ще як музичного продюсера. Ви знайомі з багатьма українськими... Я не був музичним продюсером. Я всіх виправляю, тому не бійтеся. Я просто був продюсером. Музичний – це той, хто робить музичний контент. Це okay. Квінта, Меладзе Костя, там Володя Бебешка. Я просто продюсував, тобто допомагав фінансово, організаційно молодим людям. Ви знаєте прекрасно цей артистичний світ, цей от ринок музичний. У нас є дуже велика кількість популярних, неймовірно крутих виконавців, але які співають російською мовою. Не будемо зараз називати прізвища. І для них це було органічно, тому що ну, от вони зростали в цьому середовищі мовному. І от зараз, щоб... От, як бути цим людям? Я про них в даному випадку менше хвилююся. Я про те і контент, який вони продукували, і який вони тепер будуть змушені продукувати. Вони будуть змушені перейти на українську, чи все ж таки продовжуватимуть співати російською? Ну, дивіться, по-перше, я вважаю, російськомовний контент, написаний українськими співаками, виконавцями українським контентом, тобто народженим в Україні, тому що інакше тоді твори хардкіз гурту, який перші декілька альбомів, чи ну, не буду казати, брехати скільки, точно не знаю, видав англійською мовою, не українською музикою, а це неправда. Тому це українська музика, не україномовна, але українська музика. Ну, давайте, наприклад, візьмемо Макса Барських. Він всі свої хіти, ну, майже всі свої хіти, там декілька хітів у нього є українською мовою, але записав російською мовою. Після війни, яка буде продовжуватися ще, судячи з усього, яка завтра не закінчиться, ми вже бачили позицію Макса Барських, він розірвав, сказав, що розірвав відносини з Росією. Відносини. Російськомовної публіки насправді до біса не лише в Росії, і до біса в Європі, і до біса в США, в Канаді. Макс Барських може гастролювати, існувати в тому числі на онлайнових стрімінгових сервісах і заробляти цим кошти, навіть співаючи російські пісні. Він гарний мелодист. У автора є завжди така історія. Ну, я, мабуть, зміг би назвати вам пару українських авторів, які пишуть однаково якісно українською і російською мовами, так? Ну, з іншого боку, ну, у кожного своя мова рідна, чи рідніша, чи ближча, чи краще там лягають слова на риму. Їм буде складно, але їм все одно треба робити вибір, тому що публіка не зрозуміє. Якась публіка проковтне, да, в якомусь нічному клубі там
Відтаки на Одесі, в Одесі, а в іншому залі може прилетіти. Ну, не граната, не камінюка, ну будуть кричати, свистіти. Співаю українську, як це вже було в 2014 році для багатьох українських виконавців. Ми знаємо такі випадки, вони задокументовані. Чого ти співаєш російською мовою? Російська мова – це мова ворога. І з цим нічого не можна зробити українцям, громадянам України, незалежно від мови їхнього і їхньої рідної там маминої мови, да, і мови спілкування. І з цього треба виходити. Я продовжую стверджувати, що якби не було українські співаки, не співали російською мовою, то нічого більше їм би не було, в принципі. Ну, не було б у них кас в Росії, так, це правда. Але з точки зору творчості гірше би їм не було. Це еволюційна історія. Не можна було в 91-му році за один день хопа і всім 52 на той момент мільйонам громадян України стати україномовними. До цього кожен приходить сам, довго. Я маю на увазі тих, у кого не була рідної мови, там, з перших же днів українська мова. Тому що, наприклад, я повторюю, що мені важко обговорювати, умовно кажучи, якісь речі про російську мову. Я не розумію, чому від неї не можна відмовитись. Ну, мені як носію мови... З дитинства вихованому в україномовній сім'ї, мені це не зрозуміло. Я думаю, що з часом воно все устаканиться, і українська мова буде однозначно превалюючою серед українських виконавців від Луганська до Ужгорода. Я вірю, що ми до цих часів незабаром доживемо. Ігоре, дуже дякую вам за участь в програмі. Да. Спасибі. З нами був Ігор Кондратюк, телеведучий, наш колега і продюсер.